Фільіппінські татуювання «Батек» захищають від зурочення. Спокон віку вони були символом військової доблесті. Майстер сам обирає місце для містичного малюнку. На островах вже давно немає воїнів. Але є одна майстриня, яка володіє мистецтвом батек – бабуся Ванг От. Їй понад 100 років. Вона є найстарішим майстром тату у світі. І до неї приїздять туристи звідусіль. Ванг От наносить тату старовинним способом – за допомогою шипа від памело, бамбукової палички, води та золи. Цим вона заробляє на життя вже 86 років, набиваючи по 8 татуювань щодня. Наші вміння роблять нас унікальними.